Яніка, я насправді хочу так само послухати, як і всі тут присутні. Будь-яка стратегія, будь-яка велика справа, вона може бути успішною тоді, коли вона є спільною. І я розумію, що ми сьогодні презентуємо наше бачення і будемо просити колег про супервізію, про коментарі, і потім будемо просити про долучення і спільну працю, щоб ми разом показали приклад для всіх в Україні, в світі, тому що насправді ми маємо дуже багато мудрих, талановитих людей. Якщо ми зуміємо цей потенціал об'єднати, я от насправді проїхавши останнім часом, там коротко спілкуючись з нашими колегами з IT-кластеру і так подививши через шпаринку, що вони роблять, які новітні речі для топ-компаній світу, і то, що світ побачить через рік, через два, я був просто шокований, чесно кажучи. Єдине бажання і мрія, щоб цей продукт був також доступний в той самий час, коли він буде презентуватися десь там в Нью-Йорку чи в Лондоні, чи також у Львові. Але мій інтерес також і в тому, щоб наша влада у Львові, щоб ми були на топі всього кращого, що є в світі, щоб ми будували смарт-сіті. Тому дякую вам за вашу працю, і я буду чемно слухати і записувати. Дякую. Тоді наступна річ – це доступ до публічної інформації. Є ряд інформації, які вже доступні. Достатньо легко можна знайти декларації про доходи, генплани, плани території, зонінг. І можна зайти подивитись на карту, відкрити там будь-який план і завантажити його в такій хорошій якості, подивитись, де мають бути облаштовані дитячі майданчики, будинки, паркінги і так далі. To use electronic identification and trust services across the EU. To remind us of how things were, we will travel back in time to see the past. What is this place? What do you mean my ID is not valid for registration in this country? Hello? Anybody home? This is 2015. What? Your file is ready. Now to end the procedure, I will need your signature. Sure. What are you doing? You'll have to come here to sign. What? Back to the e-future. But so, what happens now when you have your prescription in Poland and you find yourself in Spain? Try to think positive. That's right. Are you telling me that
future where you come from. I can set up a cross-border company with any partner across Europe. With just one click. Come on. I guess you people of 2015 are ready for that. Oh, sorry, I have to go back to the e-future.